роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Новий тренд у спортзалі – ходіння задом наперед. Користувачі Тіктоку у захваті від цієї вправи. Усе почалося з того, що користувачка TikTok Chasey виклала відео, де показує, як ходить на доріжці задом наперед. Вона заявила, що така вправа допомагає краще, ніж звичайна прогулянка, підтягнути тіло. А крім того, що добре розвиває координацію. І соцмережі такий тренд підхопили. Ходьба чи навіть біг навпаки дійсно сприяє зміцненню серцево-судинної системи, розповідає наша експертка, фітнес-тренерка Ксенія Литвинова. Коли людина бігає задом наперед, то в неї змінюється картинка сприйняття простору. Тому якщо це робити поступово, цей біг має право на життя задом на доріжці, але в двох випадках. Якщо ви тренуєтесь і професійний спортсмен, для різноманітнення тренування, для розминки різних груп м'язів, для координації, наприклад. Втім, одразу ж зазначає, що така вправа не для всіх. Я не раджу це робити, бо це травма дуже небезпечна, і це напружує м'язи, не ті, що потрібно у нас в природному житті. Тобто ми не так навантажимо суглоби, і ми не навантажимо м'язи, які нам потрібно, якими ми рухаємось. Експертка рекомендує не зважати на тренди і не забувати про звичайні прогулянки. Достатньо 10 хвилин в активному темпі щодня, аби пришвидшити метаболізм та збільшити витрати енергії, що дозволяє не набирати зайвої ваги. А ще прогулянки – чудова профілактика від стресу і тривожності.